Доброго дня! Ефір на Абос ТВ триває, і зараз ми будемо говорити про тему, яку не полишаємо вже ось декілька місяців. Буквально за кілька днів ми будемо обирати наших представників до місцевих органів влади. Через те, що Верховна Рада ухвалила новий закон, який регулює цю процедуру, він далеко не всім зрозумілий і багато для кого складний. Розповісти нам про те, як його сприймає населення, як його сприймають кандидати, про те, хто і за кого збирається голосувати, ми запросили аналітика Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва Руслана Кермача. Доброго дня, Руслан. Доброго дня. Так склалося, що ми з Русланом вже багато років знайомі, тому я пропоную перейти на ти відразу, щоб не було в нас складнощів. Отже, перше питання буквально про те, що я щойно сказала. Закон дуже складний. І у нас були експерти, які кажуть, що навіть в експертному середовищі не всі його розуміють. Яка ситуація з розумінням закону серед населення, особливо в тій його частині, що стосується виборів депутатів районних і обласних рад, оскільки ця частина найскладніша? Ну, насправді, мені складно говорити за всю Україну, тому що ми проводили останнє таке фокусне дослідження саме Донбасу, регіону. І в цьому регіоні, насправді, ситуація з розумінням закону дійсно катастрофічна. Кількість, відсоток людей, які визнали, що вони розуміють, про що там йдеться, набрав близько 6,6%, тобто рівень. При цьому 50%, приблизно 50% заявили про те, що вони щось чули про цей закон. Але я думаю, в умовах сьогоднішньої так медіа-активності, і якщо банально дивитися українське телебачення, то щось почути, звичайно, про закон можна. Проте це не говорить про розуміння якісне нового законодавства. Навіть на рівні експертного середовища, як ви дійсно правильно абсолютно зазначили, існувала дуже серйозна дискусія, полеміка і нерозуміння. Це ми відзначили, коли проводили експертні опитування ще влітку з залученням експертів, навіть там виникали дебати. Дійсно, система складна і багато нюансів викликають нерозуміння у населення, взяти хоча б той момент, що цілком ймовірна є ситуація, коли на певному окрузі певний кандидат, який має, да, висунену партію, закріплений за якимось округом, набирає фантастично високу відсоток підтримки. Тобто він є явним фаворитом, симпатиком там, більшості мешканців цього округу, але він не проходить. Тому що його партія не подолала. Тому що партія не подолала цю бар'єру. Як це донести до громадян, ну, тобто, що потім ця людина не опиниться, це дійсно така складна ситуація. Тобто, і таких нюансів багато дійсно має місце. І проблема комунікації, проблема донесення цього законодавства, ми бачимо, що з цим були серйозні проблеми. І от Донбас, наприклад, у нас просто дослідження показує дійсно, не розуміє нових змін. Ти сказав, що проводилися опитування експертів. Чи є якась експертна думка з приводу того, а навіщо був нам потрібен такий складний закон? В умовах недовіри населення до політиків ми взяли, ускладнили цю процедуру так, що населення взагалі вирішить, не зрозуміло, фальсифікували чи не фальсифікували, але все одно не повірить в результати виборів. Ну, оскільки я знаю, було декілька редакцій цього законопроекту, і деякі експерти говорять, що це був далеко не найкращий варіант. Закону про місцеві вибори. Чому обрали саме цей? Це от цікаве запитання. Але більшість експертів сходиться на думці, що деякі положення цього законодавства, закону про місцеві вибори, вони дійсно створюють преференції для тих партій, які сьогодні представлені в парламенті. Тобто це певний шлях до консервації нинішнього статус-кво і метод, за яким наявні сьогодні в парламенті політичні сили все ж таки намагаються закріпитися так само на місцевому рівні. Аби не бути голослівним, просто хочу зауважити два нюанси з цього закону. Це перше те, що заборонена участь політичних блоків. Якщо ми говоримо про блок Петра Порошенка, ми розуміємо, що це лише формальна частина назви. Так, він не є блоком. Тобто, якщо ми потенційно могли би уявити собі, що
якісь молоді або маленькі політичні ініціативи, низові. Зараз ми бачимо, що в Україні, особливо після Майдану, є динаміка створення громадських проєктів цікавих, регіональних. Якби вони реалістично, як, скажімо, оцінюючи свій потенціал і що вони не зможуть все ж таки обратися, вирішили об'єднатися в політичний блок, то сьогодні в них такою, за цим законодавством така можливість вона виключена. Це перший момент. Другий, ну, це підняття виборчого бар'єру, так, 5%, які подавати. Звичайно, можна аргументувати, ну, стосовно бар'єру, принаймні, да, що нам треба все ж таки структурувати якось політичне поле, що ми не можемо набирати там будь-які маргінальні партії, які будуть тільки створювати таку фрагментацію і атомізацію на рівні як муніципалітетів, так? Ця думка теж має право на існування, але, звичайно, ну, як будь-яке законодавство, воно, звичайно, викликає багато суперечностей. Для того, щоб підтвердити думку про те, що цей закон створює більш привабливі умови для партій, які вже давно є в парламенті, давай перейдемо до рейтингів. Партійних рейтингів. Є якісь дані останні стосовно того, за які партії і в яких регіонах люди готові голосувати найбільше? Ну, стосовно рейтингів, я все ж таки схильний спиратись на дані авторитетних організацій, які вже мають тривалу репутацію роботи на ринку, представлення соціологічних досліджень. Якщо говорити про наш фонд, то ми проводили такі заміри, але не з фокусом на місцеві вибори. Ми взагалі запитували про те, якби вибори відбулися завтра, яку б політичну силу обрали. Але це опитування, яке ми проводили ще в липні. Як ви розумієте, з липня ще навіть не стартувала кампанія місцевих виборів, і за цей період часу, вже зараз у нас, да, менше тижня залишилося, за цей період часу ми розуміємо, що передвиборча кампанія, агітація, вони могли і реально внесли суттєві корективи. Можливо, я буду робити трошки відсилки до нашого цього дослідження, щоб принаймні відстежувати динаміку. За тими даними, які в нас є сьогодні, які надав КМІС, серед фаворитів гонки є Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і партія «Блок Петра Порошенка». Перша набирає 19,5, друга – 18%. Це з поправкою, я одразу говорю, це з поправкою на тих виборців, які вже точно визначились зі своїм вибором і точно прийдуть на виборчі дільниці. Так? Це узагальнено по Україні? Це узагальнено по Україні. І це теж дуже важливий нюанс, тому що коли ми говоримо про місцеві вибори, говорити про якісь загальноукраїнські тенденції, можливо, трошечки, ну, не настільки доречно, якщо ми говоримо, да, про парламентські вибори. Да? Ну, це як середня температура по лікарні. Абсолютно, абсолютно. Середня температура по лікарні. Хоча, все ж таки, якщо взяти з тих фаворитів гонки, яких, а їх, от, ну, образно кажучи, топ-фаворити, це «Батьківщина» і партія «Солідарність», далі йде «Самопоміч» 14,9, «Опозиційний блок» 11,6 і ще «Бар'єр долає» 5%, так, в загальноукраїнському розрізі, «Радикальна партія Ляшка» 5,5%. Це, звичайно, така, да, дійсно середня температура по лікарні, якщо взяти навіть в регіональному розрізі, можна говорити, що картина фаворитів гонки приблизно дійсно збігається. За виключенням деяких регіонів, ну, от, скажімо, серед фаворитів, зараз одну секундочку скажу, в західному регіоні, тобто «Самопоміч», «Блок Порошенка» і «Батьківщина», тобто ці топ-3, які йде в загальноукраїнському, така ж сама в центрі ситуація, на півдні «Блок Порошенка», «Батьківщина» і партія, яка представляє регіон, тобто вони не визначились, навіть так КМІС дав таке формулювання, і от 7,1% сказали, що от вони підтримують партію, яка представляється, тобто така регіональна фокус. На сході, що цікаво, в фаворитах не фігурує вже «Самопоміч», хоча вона є так в загальноукраїнському розрізі. Звичайно, є «Опозиційний блок», є «Батьківщина» і «Блок Петра Порошенка», і випливає «Укроп», який долає, да, 5-відсотковий бар'єр. Я думаю, що в східному регіоні в цьому завдячує, звичайно, суто Дніпропетровщина, тому що в цьому регіоні дуже сильна електоральна база підтримки. В самому місті Дніпропетровську ми очікуємо теж запеклої доволі боротьби між кандидатом від цієї політсили «Укроп» і «Опозиційного блоку».
От. І в Донбасі лідирує опозиційний блок із дуже таким відчутним відривом. Да. Ну, одразу ще я поясню, що дійсно, що Донбас і Схід ми розділили. Uh-huh. Як макрорегіони, ми їх виокремили окремо Донбас. Точніше, це не ми зробили, це КМІС, але ми теж оперуємо таким принципом поділу. Да? Я вважаю, що він до певної міри він дійсно є обґрунтованим, тому що цей регіон пережив достатньо складні часи. І цікаво відстежувати динаміку змін, і в тому числі оцінку політичної ситуації мешканцями саме цього макрорегіону Донбасу, який вже, ну, на певну міру відмінний все ж таки від Харківщини, Дніпропетровщини і Запоріжської області, які ми виділили в східний регіон. Якщо загалом, то от картина є такою приблизно. Якщо говорити в більш динамічному вимірі, порівнюючи з тими даними, які ми в липні збирали, доволі сильний ривок рейтинговий зробила «Батьківщина». Uh-huh. Так, також «Укроп». Ну, він фактично тільки виник десь в той період, і якщо порівняно з тим моментом, то вони там щось ледве не втричі зросли їхні рейтинги за цей період часу. От, блок Петра Порошенко трошечки, можливо, зменшив свою позицію, але в цілому можна говорити, що він втримався. Опозиційний блок приблизно залишився на тому рівні підтримки, який він мав раніше. Є якісь дані стосовно мотивації? Чим люди мотивують свій вибір? От я буду голосувати за цю партію, бо вона мені дасть гречки, чи ще є якась мотивація українців? Мотивації, мені здається, питання про мотивації насправді дуже інтимне таке запитання, тому що соціолог, якщо ми говоримо, да, як ми можемо це заміряти, да, дослідити, люди, якщо вони мають якусь таку дуже специфічну мотивацію, як ви сказали, да, зокрема про гречку, то вони навряд чи її озвучать. Хоча є, хоча, як показують наші, зокрема, соціологічні дослідження в Донбасі, є люди, які відверто говорять про те, що вони би взяли. Таких багато? Таких в нас було, якщо я не помиляюся, в Луганській області готові продати свій голос 22%, в Донецькій трошки менше 14%. Це з поправкою на явку, чи це зі 100% виборців? Здається, це все ж таки з поправкою дані. Хоча я точно не можу вам все ж таки відповісти. Але дійсно, якщо говорити про мотивації, вони сильно, зокрема, мотивації прив'язані взагалі до загальних настроїв, які все ж таки є у виборців в цьому регіоні. Ми бачимо, що в Донбасі, зокрема, виборці дуже песимістично оцінюють ці виборчі перегони. Дуже високий відсоток, там близько третини, якщо не більше, вважають, що якихось суттєвих змін не буде. Близько 40% людей взагалі переконані в тому, що результати виборів будуть сфальсифіковані, що вже свідчить про те, про їхню мотивацію, да, брати участь в цих виборах. Якщо ми бачимо таку велику кількість людей, які розчаровані, хоча, звичайно, тут однозначності теж немає. Да? Тут якось однозначно трактувати, що люди не підуть на вибори. Можливо, деякі, розуміючи, що, да, що там переможуть провладні партії, а якщо ми бачимо, що там є багато симпатиків опозиційного блоку, які вони хочуть підтримати, це їх мобілізує. Але все ж таки я і от соціологи, вони не схильні очікувати дуже високої явки на цих виборах. Перше, тому що це місцеві вибори, вони традиційно в нас не користуються такою підтримкою електоральною і в плані явки, як вибори, скажімо, президентські чи парламентські. Хоча це дуже прикро, з цим треба дійсно працювати. Ми розуміємо, що сьогодні йде процес децентралізації. У нас передбачається розширення кола повноважень місцевих виборів. І в принципі, в результаті ці вибори для регіонів, та для мешканців регіонів, можуть мати куди навіть більше значення, ніж вибори на рівні загальнонаціональними. Тобто в цьому моменті необхідна все ж таки робота з населенням. Стосовно явки. Так, стосовно явки. Ну, а другий нюанс, дійсно, оці настрої, які демотивують населення. В принципі, десь наші дані показують, що 13% загалом
в Донецькій області прийдуть на вибори обов'язково. І десь 38,5 швидше за все. Да? Ті люди, які говорять, що вони швидше за все прийдуть на вибори, це ну, десь варто очікувати, можливо, десь половини від цієї цифри. Тобто людей. Розраховувати на 50% явку не доводиться? Ні, я думаю, що третина це той найвищий показник, який можна очікувати. Принаймні в цьому регіоні. Знову ж таки, я не говорю за всю Україну. Є потенціал, мені здається, у партії мобілізувати свій все ж таки електорат. От саме в цей останній тиждень ми бачимо таку інтенсифікацію, вкидання якихось таких інформаційних, іноді навіть дещо агресивних повідомлень. Вони можуть спрацювати, да, на щось на рівні підсвідомості, що люди мобілізуються і підуть на ці вибори. Хоча все ж таки якихось таких. З досвіду минулорічних кампаній, наскільки українці піддаються політичній рекламі, взагалі якійсь політичній пропаганді, якщо так можна говорити? Чи можна попливати на пересічного виборця через телевізійну рекламу чи через купу білбордів, які висять по всьому Києву? Мені здається, що все ж таки сьогодні є тенденція до того, що ці медіа методи впливу, вони вже є меншою мірою переконливими для громадян. Хоча, знову ж таки, звичайно, це, мені здається, більше стосується все ж таки великих міст. На рівні там якихось регіонів, де є менша така інформаційна насиченість, де люди не користуються, скажімо, там Фейсбуком, там, чи менше читають якихось там новин, яких там аналітичних матеріалів, там дійсно це спрацьовує. На що спрацьовує реклама? Вона спрацьовує на впізнаваність. Це базове. Якщо приходить виборець, от у нас, наприклад, в Києві обирається, якщо не помиляюсь, близько 29 кандидатів. Так. Але якщо людина приходить на виборчу дільницю, я думаю, що вона згадає там 5-7 людей, тих, кого вона принаймні бачила на білбордах, в якихось рекламних роликах, сітілайтах і так далі. Деякі 20 для них просто будуть людьми, хто вони і що вони. Тобто вони їх просто не будуть впізнавати. В цьому аспекті медіакампанії спрацьовують і продовжують працювати, але що стосується того, як наявності прямої кореляції, да, зв'язку між тим, скільки я витрачу на якусь там медійну кампанію, розкрутку агітаційну, і те, що я отримую на виході, такого, на жаль, вже сьогодні, не на жаль, я думаю, що на щастя, вже немає. Тому що якщо подивитися по тих політичних силах, які принаймні в київській кампанії найбільш, вже по сьогоднішнім оцінкам експертів, найбільше витратили на цю кампанію, да, всі одразу згадується пан Думчев, який стартував цю кампанію, мені здається, ще навіть до того моменту, коли вона почалася офіційно, то його фінальні рейтинги, я думаю, його не втішать. Вони не відповідатимуть тому масштабу коштів, які були вкладені в цю виборчу кампанію. Ну, там може бути інша причина. Політтехнолог Богуш нам якось сказав, що у нього просто найтупіша рекламна кампанія з усіх, які він бачив, в плані контексту і подачі інформації. Тому, можливо, Думчев програє саме через цю причину. Так, це хто працює. Говорячи про Київ, які у нас рейтинги кандидатів на мерське крісло в столиці? Ну, принаймні, двійку-трійку лідерів, які претендують на другий тур. Ну, знову ж таки, масової соціології стосовно київських виборів, на жаль, немає. Якихось авторитетних таких соціологічних інститутів багато не проводили. Вони все ж таки орієнтувалися там якісь загальнонаціональні чи регіональні електоральні тенденції. Але, наскільки я пам'ятаю, є дослідження інституту Яременка, яке збігається з даними, які останнім часом більше фігурують в медіа, проведеними штабом Кличка, закриті вже, які стали відкритими. В яких беззаперечним лідером гонки, звичайно, є діючий мер Віталій Кличко. Його рейтинги десь трохи більше, ніж там 20%. Це, звичайно, не той результат, який дозволить йому переобратися в першому турі, але дає дуже серйозну заявку на перемогу в цих виборах. Звичайно, основна інтрига, ну, практично ні у кого в експертів не викликає сумнівів, що київські вибори пройдуть у два тури. Не пройшли б у два тури вони тільки в тому випадку, якби Кличко спромігся на цих виборах набрати більше 50% або з відривом 20% перемогти свого найближчого опонента.
Хоча, в принципі, оце другий момент, він гіпотетично досяжний. За низької явки, я думаю. За високої явки прихильників Кличка і за низької явки всіх інших. Так, ну, це да, це наша чисто гіпотетична, така умозрительна, да, конструкція. Але чи буде так, ми не знаємо. І на другому місці, як і Кличка рейтинги, як у цього інституту Яременка, давали колишньому меру Олександру Омельченку. Угу. Незважаючи на його поважний вік, я думаю, що фактор його досвіду тривалого такого господарювання в Києві став тією стартовою платформою, яка дала йому такий непоганий рейтинг, а йому десь дають там близько 12%, якщо я не помиляюся. Навіть 13, близько 13%. Це дуже серйозний показник, враховуючи, що от ми останнім часом його так не дуже бачили, да, і знову ж таки поправка на віковий фактор. Тобто це дуже серйозний показник, і деякі навіть експерти говорять, що це така от частина політтехнології, планів штабу Кличка, їхня стратегія виведення Кличка у другий тур. Тому що Омельченка. Я перепрошую, так, да, Олександра Омельченка. Тому що за їхніми ж даними вони провели так оцінку того, хто перемагає тоді в другому турі, і тоді майже з 9% відривом перемагає Кличко, угу, Омельченка в другому турі. Чи є у нас інтрига, хто може вийти в другий тур, якщо не Омельченко? Тобто Кличко і у когось на третьому місці високі рейтинги, чи там великий відрив Омельченка? Борислав Береза достатньо близько впритул наблизився до показників Омельченка. Угу. І от до виходу Омельченка, да, ми бачимо, от дійсно, що оця інтрига вона зберігається. Чи зможе Береза перегнати Омельченка і вийти в другий тур з Кличком? Це був би цікавий момент, тому що багато хто говорить, що якби це був не Омельченко, якийсь інший кандидат, який вийшов би з Кличком, то передбачити все ж таки чи результат, да, чи ісход, да, образно кажучи, цих виборів не настільки видавалося однозначним. Але знову ж таки, стосовно цього третього переслідувача, варто зауважити, що протягом останнього тижня бачу дуже багато компрометуючих матеріалів стосовно цього кандидата. Да, от спила інформація, зокрема, в медіа щодо підробки ним диплому про вищу освіту, там стосовно подвійного громадянства і багато таких нюансів. А мені здається, що все ж таки виборці Борислава Берези – це люди, які читають. І читають, можливо, навіть новини і так далі. І Фейсбук. І Фейсбук в тому числі, да. Якщо от вони побачать таку інформацію, це може суттєво послабити його рейтингові позиції і шанси, аби зберегти оцю третю навіть сходинку. Да. Тобто його рейтинг може суттєво просісти. Ну і тоді, звичайно, на той момент вже ми позбудемося основної інтриги цієї гонки. На цій інтригуючій ноті я маю повідомити, що наш ефірний час вичерпано. Я дуже дякую тобі за те, що до нас прийшов. Будемо запрошувати ще. Дякую. А нашим глядачам я нагадую, що у нас в гостях був аналітик фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва Руслан Кермач. Наш ефір продовжить Тетяна Заровна зі своєю авторською програмою «Восточний днівник». Не перемикайтесь.